Сюрприз прем'єр-міністра України Олексія Гончарука в прес-службі обласної адміністрації анонсували від учора. Сьогодні все б мало розпочатися з 8 ранку з огляду об'єктів Полтави. Та близько 7 ранку повідомляють, що програма змінюється. Спочатку нарада в обласній адміністрації, після якої прес-підхід. Пізніше розповідають, що голова уряду відвідає ще й заклади медичної сфери. На нараду, де обговорюють надрові питання, ЗМІ впускають вибірково, впустили ті медіа, що отримують гроші з бюджету області за висвітлення діяльності. Решта чекають. Водночас на ютуб-каналі очільника області йде відеотрансляція засідання. Гончарук на ньому відсиджує 10 хвилин і йде до преси. Розповідає, чому приїхав, від додаткових питань відмовляється. Ми приїхали сюди, в тому числі поговорити про те, як максимально швидко збільшити видобування корисних копалин. Кожного року у нас природнім чином зменшується обсяг видобутку нафтогазоносної суміші. Це означає, що якщо ми не будемо дуже інтенсивно нарощувати видобування, воно буде падати. Я вам дуже дякую, ми поїхали на іншу нараду. Після того на Toyota Land Cruiser приїздить до недобудованого корпусу кардіодиспансеру. До середини він не заходить, лише оглядає стенди з фотографіями корпусу. Тим часом за воротами троє полтавок чекають на Гончарука. Ми дуже просимо, щоб ви сприяли прийняттю закону про житлові довгобуди. Ми передали міністру, значить, лист звернення про розробку проекту закону про добудову житлових довгобудів. Заморожене житло, і ми здали, інвестували в це житло гроші. Ні грошей, ні квартир у нас немає. Боровіковського 11. Далі прем'єр-міністр йде до обласного центру екстреної меддопомоги, потім до обласної лікарні. Журналістів тут допускають не всюди. Чому одних ви пропускаєте, інших ні? Ну от тільки що фотограф пройшов. Це сотрудник служби безпеки. Ні, а он людина пройшла. Що він? Вважаю, що це лічна прес-служба. Після понад двогодинного огляду знову прес-підхід, який триває 8 хвилин. Гончарук відповідає лише на три питання. Відповіді без точних цифр або дат. Загалом враження дуже позитивні. Хочеться, щоб по всій Україні працювали такі центри. Поряд із прем'єром – міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Вона каже, що всі замерзли та делегація йде. Карина Москаленко, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.